На нього змалечку рівнялись однолітки та дорослі. У Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці відбулася зустріч із сестрою великого українського поета-дисидента Василя Стуса Марією Стус. Розповідає, її брат завжди вирізнявся впертістю та принциповістю, та попри це з рідними та друзями був добрим і лагідним. Мені здається, що брат мій з самого народження завжди був, ну, якийсь, можна сказати, не такий, як всі. Ми, коли приїхали навіть у Донецьк, зразу щось всі Васечка, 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 він так гарно щебетав по-українському. Він був дуже і дуже якийсь гуманний, такий чистий, справедливий. Дуже гарно. Приємні спогади про Василя Стуса й у його подруги та колеги, письменниці-шістдесятниці Маргарити Довгань. Пригадує, поет був простим, світлим і дуже теплим хлопцем. Однак він вмів і завжди відстоював батьківщину і рідну мову. Саме тому, каже письменниця, Василя Стуса потрібно читати й вивчати. Коли поставало питання України і ворога, який стоїть навпроти, то це був такий, знаєте, скеля. Він єдиний говорив їм в очі відкрито, без всілякої дипломатії, жорстку і сувору правду. І взагалі, діти мої, тут є молодь, Василя треба вчити на пам'ять, з книжкою його не розставатися. Василь, він нас просто піднесе і духом, і плоттю, і допоможе нам в боротьбі. Такі зустрічі, впевнена сестра Василя Стуса Марія, нині як ніколи на часі. Адже українцям вкотре потрібно нагадати, за що боролись тоді і за що боряться зараз. Особливо зараз, коли Путін казав, що коли нападав на Донеччину, то вони казали, ми в защиту рускоязичного населення. Я все життя теж розмовляла по-російському, бо ну, там всі по-російському, школа російська, вуз російський, все. Але як почула, що він сказав, що в защиту рускоязичного населення, я зразу перейшла на українську мову. І навіть зараз, коли я дзвоню, ну буває мені, а ми зразу узнаємо, що ви тільки я з ними балакаю по-українському. Бо там у нас дуже-дуже зросійщене. Питання української мови, вважає Марія Стус, сьогодні дуже важливе. І якомога більше українців мають це усвідомити і перейти на нашу солов'їну. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».